Привіт! Привіт! Як тебе звати? Данильчук Ілля. Мене звати Поліна. Мене звати Ілона Поставна. В якому університеті та на якому факультеті ти навчаєшся? Міжнародний університет логістики і транспорту, факультет, тобто напрямок логістика інженерна. Я навчаюся у політехніці в Рославській на факультеті архітектури. Я навчаюся в ДСВУ, Дальношланська школа вища, на факультеті медіакреативне. Чи тяжко тут навчатися? Я очікую, що буде значно важче, тому не важко. Там достатньо високий рівень, і якщо ти хочеш поступати саме на цей факультет, то треба бути готовим до того, що спати ти будеш мало, і гуляти теж. Відносно, насправді. Трохи тяжко з приводу мови, але взагалі тут дуже гарні викладачі, мені дуже допомагає мій куратор, і навчання мені подобається. А чи були вже в тебе екзамени? Так, в мене повністю дата сесія. Екзаменів не було, але колоквіуми були. Ні, екзаменів ще не було. В мене післязавтра перший екзамен. Моя сесія починається, я дуже його чекаю і готуюся. І які відчуття, які очікування були? Знову ж таки, я очікував, що буде щось дуже страшне. Готувався. Ось, насправді було все набагато легше, лише захвилювався. Вже не так страшно. Спочатку це був як такий кошмар майбутнього. Зараз вже більше розуміння, що там буде, тому якось спокійніше відношусь. Ну, я нервую, як і всі студенти по рецесію. Я гадаю, що всі студенти по рецесію нервуються. От. Часом навіть не знаю, що сказати. Взагалі нам дуже допомагають викладачі, вони дали всю інформацію, все нормально, просто трохи боязко з приводу, знов-таки, мови, бо навіть вважаючи на те, що я більш-менш вже нормально адаптувалася і розмовляю польською, все одно деяких слів я не знаю, і це трохи мене якось пригнічує. Але я гадаю, що все буде добре. Добре. І що по викладачам? Чи вони підтримують? Як відносяться взагалі до вас? Є викладачі, які ніби як залякують трохи. От є, які навпаки допомагають. Загалом, я б сказав би, що нормально. Не було прям когось конкретно, хто сильно залякував, і когось, хто конкретно навпаки робив протилежно. Більшість допомагає. Є трохи неприємні випадки, але це так. Більше рідкість. Викладачі сказали, що якщо ми щось не знаємо, ми можемо їм сказати і пояснити якось по-іншому.